Насвай – це не є офіційним наркотиком. Його виготовляють найчастіше із махорки та тютюну. Сюди додають гашене вапно і навіть курячий послід. Суміш дешева, тому споживачі зазвичай малолітні наркомани. Насвай викликає галюцинації та паморочливий ефект. Наркотики споживаються, закладаючи їх під язик, під губу, а також носову порожнину. Першими їхніми споживачами являються неповнолітні, оскільки цей наркотичний засіб є дуже економічним і доступним. При тривалому вживанні може виникнути рак ротової порожнини та гортані, язва шлунку та інші важкі захворювання. Але продавців на сваю навряд чи це хвилює. У Костопілі під час оперативних відпрацювань співробітників міліції за місцем проживання однієї жінки знайшли більше 2 кілограмів такого начиння. Усе заздалегідь розфасоване спеціально для продажу. Вона зберігала за місцем свого проживання близько 2 кілограмів на сваю і збивала його неповнолітні. Підозрюваній жінці 49 років. Безробітна. Тож це був єдиним способом отримати прибуток. Щодо костопільчанки відкрили кримінальне провадження за статтею 307. Їй загрожує в'язниця від 4 до 8 років.